каждый день слышно, разрывы слышно. Ну уже бить по родому, это святилище. Жодних правил, законів і звичаїв ведення війни для російського окупанта не існує. Під ворожий вогонь потрапляє усе – будинки, храми, школи, лікарні. Місто Торецьк – пункт збору на евакуацію. Життя у фронтовому місті дедалі стає небезпечнішим. Люди не витримують і покидають рідні домівки. У мене дочка, як обстріл починається, плаче, сидить і плаче, вона не витримує туди-сюди, от це. Ми її забираємо з важкодоступних місць, з нуля, з лінії зіткнення, привозимо сюди, а звідси вже автобуси везуть далі. На Дніпро, на Покровськ, там потяги, волонтери забирають. Люди охоче відгукуються на пропозицію переїхати? Ну, по-різному, буває. Є, залежку від того, які обставини. Якщо людина залишилась без житла, то з задоволенням, якби. Жодного безпечного місця у Торецьку немає. Снаряди прилітають скрізь, у всі райони і, наприклад, ось тут, саме на цьому місці, загинуло 7 людей. Вони просто чекали на зупинці громадський транспорт. У фронтовому Торецьку й досі лишається близько 20 тисяч людей. Без газу й води, інфраструктура зруйнована. Загарбники не шкодують бомб і ракет. На шкільному подвір'ї літери, які видно з неба. Стоп, діти! Проте й вони не зупинили московитів. Будівля художньої школи спорудиться з історією, адже в часи Другої світової війни тут розміщувався госпіталь. Ну і так сталося, що фашистів вона пережила, а от рашистів – ні. Це наслідки ракетного обстрілу. А це вже Краматорськ. Місто щодня потерпає від ворожих ракетних ударів. Вночі окупанти вдарили по пологовому будинку. Тут приймали, привозили рожениць сюди. І відсюди вже йшло на родові зали. Зараз от це крило, от це було все родові зали. Все, їх нету. Пан Володимир, водій швидкої, мав якраз цього дня вивезти з пологового в евакуацію коштовне медичне устаткування. Не встиг. Чоловік не добирає слів щодо таких ганебних дій окупантів. Сволочі просто, миші. Ну вже біть по родому – це святилище. Біть по родому – це свинство. Краматорський перинатальний центр – єдиний на всю округу приймав вагітних жінок та породіль. Після нападу Росії з пацієнтками працювали в режимі консультації. Медики не можуть оговтатися. Кажуть, це злочин проти людяності. Не знаю, зачем стріляти по роддому, не можу вам сказати. Наверно, какую-то цель такую вони преследують, розрушення інфраструктури. Здесь нікого не було абсолютно, здання було пустое. Для нас це шок, жалко дуже. Це фронтовий Бахмут. Місто буквально у вогні. Ворог гатить сотнями снарядів, мін та ракет. Смертоносне залізо вбиває людей і випалює нашу землю. Ну, мені показалось з востоку. От прильот був такий, взрив, здання сотрагнулося. Кілька було прильотів, не одно. І ми з мужем інвалідом спустились в підвал, ночували ночі в підвалі. Незважаючи на ось таке пекло, в Бахмуті й нині проживає до 30 тисяч цивільних громадян, і люди не поспішають евакуюватися. До обстрілів звикли, багато хто боїться втратити нажите добро і їхати в невідомість. Ні, нікуди. Якщо б було, б вже давно, мабуть, евакуювали. І в кармані ось на Аркані. Зараз без грошей, куди евакуювати? З Донеччини. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.